рушники, писанки, вишиванки, розмальовані українські хати, донбаські ландшафти, безкраї соняшникові поля, генетичне коріння його індивідуального стилю, яке дає свої плідні паростки нової пластичної форми, унікальних образів та неповторних краєвидів. Українське походження митця – ніби призма, крізь яку він дивиться на світ. Петрові Антипу притаманне модерністське мислення, орієнтоване на цілісність висловлення і прагнення споконвічних гуманістичних цінностей. Естетичну спадкоємність він не заперечує, лише наполягає на її творчому і оригінальному трактуванні. Сміливо і рішуче відкидає деякі актуальні винаходи цілої когорти митців. Шукає нове в автентиці, традиції, давнині. Зміст і форма у творах Петра Антипа – органічні складники єдиної формули його світотворення. Просторове мислення художника в розвитку форми зсередини і в її розташуванні в навколишньому середовищі надає творам пластичної енергії, що оточує їх своєрідним силовим полем. Пластика, композиція, рисунок і колірні нашарування відповідають за панораму смислів. Петро Антип приводить хаос навколишнього світу до досконалої завершеності космосу. Поетизуючи природні явища і реальні предмети з повсякденного буття людини, він мінімальними виражальними засобами примушує глядача побачити філософську квінтесенцію і справжню красу в простих речах. Його скульптурні, живописні та графічні твори структуровані, композиційно врівноважені, часто майже математично розраховані до найменших деталей, просякнуті атмосферою спокою і гармонії. Попри всі негативи і проблеми сьогодення, Антипові не властива апокаліптична психологія. Він – творець. Йому ніколи розчаровуватися, надто нести своїм мистецтвом розчарування і деструктив людям. Художник не естетизує розпад і депресивні стани. Якщо зображує трагедію, то це трагедія здорового духу, трагедія без хворобливості. Його творчість епатує не скандальними сценами чи акціями, а пошуками нового сенсу і нового розуміння, формами, що спрямовані в майбутнє, а втілюють у собі саме наш час. Антип-особистість наполеонівського типу. В усіх задумах і ідеях – масштабність, у діях – стрімкість, характер – полум'я. І лише мистецтво здатне це полум'я розбурхати або стримати. Воно його життя структурує, сповнює сенсом, є його головною любов'ю. Завдяки цьому ми, глядачі, теж закохуємося в чарівну потужність творів художника.